Вітаю вас на годинку 7.30, час першого випуску новин на сьогодні у студії Дар'я Янушкевич. Проект нових тарифів на тепло компанія «Облтеплокомуненерго» обговорюватимуть сьогодні о 9 ранку в офісі підприємства. Про це Суспільному сказав голова правління компанії Віктор Геращенко. Наскільки підвищать тарифи, він не сказав. Повідомив лише, що значного підвищення не планується. Пропозиції, за словами Віктора Геращенко, до запропонованого проекту від чернігівців не надходило. Подробиці розкажемо вам вже у наступних випусках новин. Розраховуватись на касі за стареньких сьогодні у Чернігові будуть учасники акції «Let's help бабуся». Про це сказав організатор акції Ярослав Конопля. З його слів, о 13-й у двох чернігівських супермаркетах на вулиці Гончій 74 та на проспекті Перемоги 114 волонтери оплачуватимуть покупки пенсіонерів. Акцію ініціювали представники міжнародного благодійного фонду «Let's help». Вони й дали гроші на її проведення. В Чернігові таку акцію проводять втретє. Їжу та все необхідне для стареньких купуватимуть на суму 100 та 150 гривень, сказав Ярослав Конопля. Причеп сміття вивезли комунальники зі стихійного сміттєзвалища на вулиці Рокосовського, 48 у Чернігові. Влаштували його самі мешканці дев'ятоповерхівки після того, як їм 2 місяці тому заварили сміттєпровід, сказав начальник комунального підприємства ЖЕК-10 Ігор Лущай. Відтоді носити сміття люди мали б у контейнери в сусідніх дворах. Натомість скидали під вікна квартири на першому поверсі. Її власник Сергій Дупло купи сміття притягнув на середину двору. Каже, урвався терпець жити на смітнику. Деталі у сюжеті Олі Конопацької-Плєхової. Таке відео опублікувала у неділю ввечері в соцмережах користувачка з ніком Інкамарт. На ньому видно, як людина викидає сміття на дорогу біля багатоповерхівки. Сергій Дупло каже, на відео він. А як ще боровся? Достало вже людей. Чоловік пояснює, у жовтні комунальники заварили сміттєпровід у будинку. Сміття мешканцям 171-ї квартири сказали носити в контейнери у сусідніх дворах. Частина з них натомість почала складати його біля будинку, прямо під вікнами його квартири на першому поверсі. Потім зносити непотрібно стихійний смітник почали із сусідніх будинків. Я от відкриваю вікно, мене так сидять таракани і кажуть, у вас є що поїсти? Ідуть з п'ятиэтажки. Бросають сюди. Говорю, давайте мені вже на балкон кинеться, говорю, вже куди там, тут вже, говорю, залишилось хі**. Вот. І вони щось так розвернулись, я випрянув в шльопках, одяг перчатки, повиносив туди, говорю, може хоч хтось да увіді, що там усе лежить. Після того, як сміттєпровід заварили, близько місяця контейнери ще стояли в сміттєвій камері, каже двірничка Олена Неданчук. Спочатку люди носили сміття туди. Виносили сюди, просто в контейнери ложили. Труба у нас там заварена везде, а люди сюди носили в контейнери, нормально висипали. Я їх утром вивозила 3 рази в неділю отуди за машину. Приїжджала машина мусоровозка. Потім комунальники контейнери забрали, оскільки сміттєпровід у будинку більше не працює. Заварили його згідно з правилами благоустрою і санітарними нормами, затвердженими Міністерством охорони здоров'я, пояснює начальник цеху санітарної обробки комунального підприємства АТП-2528 Сергій Стринатко. Тут вже немає контейнерів. Тому ми не надаємо цю послугу на цей будинок. Тут поруч ось Рокосовського 28 або ж Доценка 6А, контейнерний майданчик з євроконтейнерами. Будь ласка, хай ці мешканці несуть сюди поруч, і ми будемо це сміття забирати. З мусорокамери вже сміття АТП-2528 не вивозить, бо вже буде вивозитися з полупідземних контейнерних майданчиків. Це не тільки в цьому будинку, це ось в цьому на Рокосовського 30 також. Тобто мешканці цього будинку виносять, а мешканці 48-го принципово не виносять. Пойду кудись десь, може, ж викину в якусь мусорку, бо я не знаю, куди я ж тут на квартирі живу недавно. Носити сміття до контейнерів у сусідній двори далеко, каже мешканка будинку Любов Сірик. Заварили, а ми старі люди, я на 9-му етажі живу. Довжні отуди, аж отуди йти і викидати мусор. Метр 300. Это ж если сейчас погода такая, як засніжить, старенькі люди, всі, вони ж виходили, хоча, ну, посмотриш, так і жалко їх. Куди ж воно, разве туди почала пає? Вони ж здесь сложили пакети. С мусором. Вот это они завалили вот так и метр в высоту прицеп.
цілий. Валентина Решетнікова говорить, мешканці просили у комунальників, щоб вони залишили контейнери у сміттєвій камері і вивозили їх декілька разів на тиждень. І нас це устраює, щоб там воно було. Воно все закрите, люди носять, все закрито, як положено. Мені це не устраює, щоб тут стояли баки. Або відкривайте там люки ці, або ми ж пропонували, там на вуглу поставте. Еко, от ці мусорки. Вивезення сміття із будинку, в якому нема сміттєпроводу, коштуватиме додаткових грошей, каже начальник ЖЕКу 10 Ігор Лущай. А якщо не хочуть виносити сміття на вулицю, то ми будемо замовляти ТП-2528 і будемо списувати гроші з будинку з того ж поточного ремонту. Зараз комунальна комісія з'ясовує, чи можна встановити біля будинку на Рокоссовського 48 підземні контейнери. Ми комісійно сюди виїжджали з управлінням ЖЕК. З усіми службами, які нам потрібні, ці водоканали, тепловики, Укртелеком, Чернігівгаз. Тобто тут є одне місце, де можна встановити два напівпідземні контейнери. З мешканцями може прийдеться походити, подивитися. Ольга Конопецька-Пляхова, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Це всі новини на цю годину. Більше інформації розкажемо вам вже у наступному випуску о 8:00. Не перемикайте і ви дізнаєтеся всі останні новини першими разом з командою Суспільного.